робимо евакуацію на себе, тобто евакуацію з поля бою. Дуже багато в Харкові покинутих одиноких пенсіонерів, які навіть на змозі іноді дійти, відкрити двері. Було дуже багато переселених осіб. Люди через Трускавець, зокрема, дуже багато людей проходили транзитом. Навіть під час повітряної тривоги навчання продовжувалося. Ми спускалися в підвал і продовжували навчати людей. Hello and welcome to Ukraine in Flames, a special project by Ukraine Media Center and NGO Euro-Atlantic Course. I'm your host Maria Romanenko. Not all heroes wear capes, some wear scrubs. Ukrainian medical workers risk their lives when they save soldiers and civilians on the front lines. How do Ukrainian hospitals and medical centers operate during the war? If you want to find out, please continue watching this video and subscribe to our channel so that you don't miss our videos in the future. Like for all other Ukrainians, the war for Gennady Druzenko started in February 2014 with the invasion of Crimea and the Donbas. Back then, he founded the Pirohov First Volunteer Mobile Hospital, which provides medical help at the front lines. But with the escalation of the war that happened in February this year, the amount of work increased sharply for Друзенко and his colleagues. Let's hear more from Друзенко himself. Умови, в яких працюємо, різні. Як правило, це певні приміщення або навіть поверхи місцевих лікарень, де лікарі живуть, а поруч або не зовсім поруч, скажімо, як в Бахмуті, працюють. Робимо евакуацію на себе, тобто евакуацію з поля бою. Наші хірурги, анестезіологи працюють безпосередньо в стаб-пунктах і забезпечуємо довгу евакуацію поранених бійців і цивільних на велику землю. Від травня ми почали таки робити, обліковувати кожного пацієнта, і від травня до завершення вересня через нас пройшло 2888 військових і цивільних, поранених і хворих. На жаль, абсолютна більшість з них – це люди з важкими мінно-вибуховими пораненнями, які абсолютно домінують на Сході, незалежно від того, носиш ти уніформу чи ні, комбатанти чи цивільна жертва російської агресії. Бачачи щодня пекла, як сказав один наш лікар, очевидно, всі хірурги звикли до крові, але коли через день на твоїх руках мозги, до цього ж звикнути важко. Що в цих умовах люди залишаються людьми, знаєте, це найважливіше, бо коли, бачачи от таку брутальність, такі звірства, дуже легко перетворитися на помсту і злість. І мене неймовірно тішить, що українці залишаються людьми і плекають в собі людяність. Також вважаю, наскільки в цих нелюдських умовах з ризиком, справжнім ризиком для власного життя, медики до останнього борються за життя, незалежно від того, хто їхній пацієнт. Серед наших поранених був солдат, який тричі переживав клінічну смерть, коли його таки відкачали, виявилося, що у нього в той день народження. Була старша пацієнтка, жінка, яка 4 рази її серце зупинялось, поки її таки довезли до Дружківки і передали лікарям. Боремось за кожне життя, тому попри важливість статистики, пам'ятаємо, що кожне врятоване життя – це певний всесвіт. Найбільше вашої підтримки, найбільше взаємодії з вищим військово-політичним керівництвом, бо ми залишаємось добровольцями і щиро вдячні, коли керівництво країни іноді помічає наших героїчних медиків і бодай їх визначає, бо соціальні гарантії, зарплати, інша фінансова підтримка, то, напевне, не про нас. А витрати шпиталю – це дві головні статті завжди щомісяця. Це паливо, бо оскільки ми в середньому до 10 тонн спалюємо. І ремонт швидких, бо конячки не нові, не молоді, приходиться щоразу їх ремонтувати. Тому наразі ми маємо фактично два комплекти на кожному стаб-пунктів, два комплекти швидких. Один перебуває в ремонті, інший працює. І так йде по колу.
Я не пам'ятаю жодного дня, коли б якась наша автівка не ремонтувалася. Напевно, також були вдячні за пару пікапів, які потрібні на господарчі потреби. Kharkiv is an eastern city of nearly 1.5 million people, which since February 24th has seen daily bombings and never-ending destruction. Kharkiv-based paramedic Rosalia Antipova recalls how her work has changed since Russia's all-out invasion. Якщо казати про перший день війни, викликів було, звичайно, менше, але більшість з них була пов'язана з ось цією панікою на фоні того, що трапилось. Це були легкі ДТП, які були пов'язані з тим, що люди намагались якомога швидше покинути місто і вже нехтували правилами дорожнього руху. Це був травматизм, пов'язаний зі скупченням людей, наприклад, у метро. І це була велика кількість викликів на панічні атаки. Теж або в метро, в підвалах, просто на вулиці від того, що людина почула вибух. Потім був період, коли швидку майже ніхто не викликав. Як вияснилось, люди думали, що 103 буде працювати лише у крайньому випадку. І люди думали, що лікарні не працюють. Та ні, ми працювали, і лікарні працювали. Ніхто не покинув свій піст майже. Багато людей на паніці, на питання, як, чи є у них пошкодження невидимі, через шок, через страх, через паніку, не можуть відповісти на це питання. І ти можеш цю людину надорахуватись, а потім вже вияснити, що їй потрібна допомога. Таке, коли ти приїжджаєш, а там пряме попадання в приватний будинок, і за секунду родина залишилась без батька, без чоловіка. Вони ридають, вони втрачають сенс життя. Ти з ними проводиш бесіду, кажеш, що ти співчуваєш, а потім сідаєш у машину, від'їжджаєш. І ридаєш. Дуже багато у Харкові покинутих одиноких пенсіонерів, які навіть не зможуть іноді дійти, відкрити двері, і тому іноді гуманітарка до них навіть не доходить. Дуже багато таких людей, які потребують у допомоги третьої особи. Були випадки в нашому районі, ми до пенсіонерів таких одиноких зводили з волонтерами. Їм дякували. Що мене вразило, це чергування на деокупованій території і з госпіталю. Я зі своїм фельдшером вивозила пораненого після операції на Харківський шпиталь вже. Його зовуть Джошо. Він доброволець із Америки. Він воює тут. Він нічого не розуміє ні українською, ні російською. Але єдине, коли ми його вже привезли на слідуючий етап допомоги, він нам сказав, що дівчата, я дуже люблю Україну. Ось це він сказав українською мовою, майже без акценту. Галина Шиманська is a doctor based in Truskavets, a city in the Lviv region in the west of Ukraine. Unlike the two previous guests, she does not work on the front line. Nevertheless, she is helping the hundreds and thousands of war refugees who need medical help when they arrive in Truskavets or transfer through it. Let's hear her describe her experience of the war. Було дуже багато переселених осіб. Люди через Трускавець, зокрема, дуже багато людей проходили транзитом. Тобто вони приїжджали, ми тут намагалися їм допомагати всім, чим можемо, і дуже багато людей зі Сходу виїжджало на в західні країни, зокрема в Польщу дуже багато людей виїжджало. І теж їм допомагали і з транспортом, і з тим, щоб якісь
всякими способами різними, і харчами, і одягом, і всім, чим тільки могли. Переміщені особи отримали можливість звертатися без всяких проблем. Буквально наші лікарі всіх приймали безвідмовно. Тому що ми фактично, можна сказати, якби... Не думаю, що є зараз десь такий абсолютний тил, але ми ж все-таки не передова, не там, де є стрілянина. І тому ці люди, які опинилися тут, відірвані від можливості отримати медичну допомогу, я вважаю, що наша медицина, наші лікарі виявилися на висоті, бо дуже з людяністю, з великим розумінням поставилися до людей, які... опинилися далеко від своїх лікарів, скажімо, тому що у дуже багатьох людей були проблеми, які вони вирішували за місцем свого проживання, наприклад, ракові хворі, хворі, які перенесли якісь операції, їм треба було спостерігатися, і вони опинилися раптом просто відірвані від, так би, такий розрив стався того ланцюжка надання медичної допомоги, ну і, звичайно, це був величезний виклик, і... Не знаю, чи ми могли на 100% справитися, але люди робили, лікарі робили все для того, щоб ці люди не відчули себе покинутими. Маса лікарів, напевно, працює, крім того, що вони виконують свої безпосередні обов'язки і ще намагаються і коштами допомагати, і фізичною, можна сказати, працею, так ми це робимо тут у нас в музеї Білоса. Зокрема, ми тут шиємо. Освоїли таку спеціальність. Спочатку було страшно, а тепер шиємо нормально. А що шиєте? Шиємо, ну, те, що можемо. Футболки, балаклави, ноші, аптечки, різні речі навчилися шити і робимо. І бачимо, з яким емоційно, як наші хлопці сприймають, коли ми їм це даємо. Ну, я вже не кажу про сітки. Сітки, величезну кількість сіток було зроблено, і ці речі... Одні наші хлопці гріють, а інші рятують їм життя. Сергій Горіщак is a doctor and neurosurgeon and the director of the municipal pediatric clinic in Odessa, south of Ukraine. He explained how his institution coped with the arrival of the war to the region. Адміністрація якраз нашого закладу робила дуже багато зусиль для того, щоб люди якось відволікались від цих новин і працювала як завжди. Але це ми розуміли, що неможливо, тому для того, щоб занурити людей у роботу, були зроблені деякі кроки. Одним з таких дуже важливих кроків це було співпраця з навчальним центром САР, коли ми змогли і організували такі майстер-класи по першій домедичній допомозі. І завдяки цьому було навчено 700 людей, які отримали ці знання. Хтось, я знаю, навіть вже це використовував. Але розуміння того, що ковід нікуди не пішов, ці групи були такі дуже маленькі. І люди розуміли, що треба і навчатися, і захищати себе. Але все ж таки, навіть під час повітряної тривоги навчання продовжувалося. Ми спускалися в підвал і продовжували навчати людей. Було також деякі активності, які були пов'язані з нашою такою щоденною працею, були заплановані до початку війни. І це дуже відволікло від новин, бо, наприклад, проведення двох всеукраїнських конференцій для всієї України, це дуже відволікало. І це нам було необхідно. Дуже важливим кроком нашого розвитку – це те, що ми стали офіційною базою навчання інтернів. Приділяючи увагу для того, щоб формувався молодий спеціаліст, ми також, щось було так якось нормально, навчали людей, щоб вони ставали кращими лікарями. Проведення майстер-класів не тільки для своїх співробітників, а та для інших медичних закладів, це було, запорукою нормального життя. Реакція на війну, військові дії у співробітників, і медики теж люди, дуже різна. Одні поїхали за кордон, хтось вивіз родину за кордон та повернувся, а хтось залишався тут. Розуміючи те, що людина, яка виїхала, а його пацієнт залишився тут, ми також зрозуміли, що це навантаження ляже на плечі того, хто залишився. Тому ще з адміністративної допомоги ми
зробили фінансову підтримку. З 265 людей штат по штатному розкладу виїхало за кордон біля 60. Я вважаю, що також фінансова допомога допомогла, знаєте, зробити свій якийсь вибір, і людина повернулася назад до України, повернулася до роботи, і наразі зараз за кордоном перебувають всього 5 осіб. Завдяки телекомунікаційним там різним технологіям, ніхто не відміняв месенджери, таке інше. Люди спілкувалися, бо коли вони потрапили за кордон, вони зрозуміли, що медицина там взагалі не така, як у нас. І деякі, хто повертався, кажуть: «Боже, да у нас така класна медицина, бо все таке якось зручно, все цифрове, а не так, що можна записатися тільки там на півроку там десь наперед». Тоді як більшість приватних закладів та медичних ФОПів закрилися або перейшли на неповний робочий тиждень, ми продовжували працювати, бо мали фінансову можливість працювати в звичайному режимі. Ще раз хочу наголосити, що медицина – це послуга, вона купується та продається. І навіть якщо ви за неї не платите, послуга не безкоштовна. Вона безоплатна для вас, але за неї платить держава за програмою медичних гарантій. І саме наша співпраця з НСЗУ, контрактування по пакетах та згуртованість команди дала змогу стабільно працювати у цей непростий час. You've been watching the special project by Ukraine Media Center and Euro-Atlantic Course, dedicated to the Russian-Ukrainian war, Ukraine in Flames. In the description under this video, you can find information on how you can help Ukraine fight Russian aggression. If you find our work useful, please subscribe to our channel, like and share this video. Glory to Ukraine!